Що зараз на Білгородщині відбувається, насправді може там ця зустріч бути, про неї принаймні казав цей Гладков. На пару хвилин з ним хотіли поспілкуватися бійці легіону «Росія», також російський добровольчий корпус. За ті дві хвилини, отже, що вони можуть, які аргументи вони можуть надати, аби того губернатора переконати. І от, до речі, губернатор цей Білгородщини Гладков каже про те, що там у білі наших парней. Чому одразу у білі? Вони по собі зараз міряють те, що відбувається? Ну, сьогодні Російська Федерація не має зорієнтуватися, що їм робити. Показали слабкість якраз і ФСБ, прикордонники, навіть Збройні Сили Російської Федерації і добровольчий корпус, і патріоти Росії. Вони заходять на території, вони йдуть прямо по селам, по районним центрам. А якраз спецпідрозділ, який туди направляється, я прямо сказав, 2300 чоловік вони вже виділили для спецоперації. Нічого не проходить. Вони там наносять удари артилерії, але там вже їх немає. Тому в даній ситуації сьогодні йде такий формат і ідеологічного, і праційного діалогу. От, тобто добровольчий корпус показує, що режим слабкий, що військові ФСБ фактично не ефективні навіть на своїй території, і ще є перспектива альтернативних дій росіян. Це надзвичайно потужний удар Путіну. Поряд з тим, що ми стійко стоїмо і готуємо потужні наступальні операції, і Путін вже бачить, що режим ефективно не може захищатися, а програє. А з іншого боку, йому ще страшніша позиція, що можуть самі росіяни. І захід добровольчого корпусу – це якраз перший дзвінок, як ми говоримо. Тому що це показує і росіянам з позиції якраз добровольчого корпусу, що режим не такий сильний, що, як говорить король голий, що з ним можна боротися реально, і вже в конкретних областях при фронтовій зоні, от заходять спокійно на території якраз російської землі і фактично контролюють цілий невеличкий регіон. І навіть мало того, ставить умови про переговорний процес. Для чого це? Зрозуміло, щоб більш потужно підняти інформаційну хвилю. Це добровольчий корпус робить, щоб показати росіянам, що вони і реально, по-перше, захопили військовополонених, що на території Росії і вони ставлять умови переговорного процесу і передачі, наприклад, військовополонених. Вплоть до того, що вони в деякій мірі таку проявляють добру волю, що не терористи, а що дійсно вони орієнтуються на те, що готові передати, але показали, що вони зайшли в плані визволення цих територій. А Гладков, губернатор, ну, зрозуміло, і ФСБ, і Пригожин виставляють якраз добровольчий корпус і патріотів Росії як терористів. Мало того, що це військовослужбовці Збройних сил України. Вони хочуть перевернути якраз парадигму. Для чого? Щоб росіяни думали, що це якісь, ну, по-перше, українці і терористи, які сходять теракти на території Росії. Тобто формувати свою позицію, що їх нападають, що вони жертви. Абсурдні такі речі. Вони сьогодні кожен день обстрілюють, вбивають дітей. А тут покажуть, що начебто хто, якісь терористи до них зайшли. Зрозуміло, що інформаційна система намагається спростувати якраз, що це росіяни, що це добровольчий корпус росіян. От, але вже пробита інформаційна блокада в Росії, прямо скажу. Уже не тільки блогери, воєнкори, але різні політичні сили вже дають інформацію, що тут зайшли іменно росіяни, що вже є перспектива якихось системних проблем на Білгородщині, Брянщині і ще трьох областей, що туди треба направляти Збройні сили Росії, знімати з фронту, спецслужби, зрозуміло, можливо, ще якісь приватні компанії, тобто відтягнути велику силу від 40 до 60 тисяч на кордон. Тому це переговорний процес, демонстрація, це формат такого посилу росіянам, що давайте піднімайтесь, що режим слабкий, а вже губернатори Пригожин намагаються показати, що вони щось там з ними зроблять. Що вони дійсно, або вже, якщо це вбили їх військовополонених, а вони на це акцент роблять, тому що основний терорист, говорять українці, і вони вбивають людей, тому вбити і будуть щось намагатися видавати. А ми знищимо якраз цих представників. Ідея така в них, особливо Пригожина, ну і Гладкова, тому що він в даній ситуації не має моделі дій. Хоче, щоб все було на контрольованій території, щоб підготувати всі якісь акції по захопленню, зрозуміло, а тоді зробити на цьому погоду. При цьому, знаєте, я одразу щодо Пригожина запитаю. Тут, от, власне, ви казали про ту
розгубленість влади російської, вони не знають, що із цим робити. І тут Пригожин, який так неабиякі політичні амбіції вже показував, бачимо, що тут він теж користується ситуацією, нібито свою суб'єктність підсилює, вступає до цих переговорів. От тут теж, які можуть бути наслідки цього? І чи це теж може говорити про те, що зараз вже Пригожин користується ситуацією, режим послаблений, режим зараз фактично не розуміє, що говорити, як говорити взагалі? Взагалі, Путін, він володіє актуальною ситуацією щодо Білгородської області? Путін володіє ситуацією, тому що він отримує інформацію з різних джерел. Він зрозумів, що на 24-те він отримав ту інформацію, яка фактично була, ну, я прямо скажу, системно неправдоподібна, а тим більше, яка підірвала його режим. Коли йому говорять, що його чекають, ці 82%, коли він легко закопить Україну, не вийшло. Тому він зараз вже зрозумів, дує на холодне, і вже і через ФСБ, військову розвідку, тактичну розвідку, через різні структури Росгвардії, власної безпеки і інші джерела отримує інформацію. Вона в нього є об'єктивна, що він там не говорив, що або Пісков, що він там десь рідко там звіт отримав, чи рано, чи там вечором. Він отримав в режимі онлайн. От, зрозумів, він дуже-дуже нажаханий, прямо скажу, чому. Тому що це відкриває набагато сильніший фронт, захід якраз добровольчого корпусу і підняття росіян. Це удар, як він говорить, в стилу. І він це прекрасно знає, що це може бути крах режиму під тиском наших успіхів і зрозуміло підняття вже росіян, які незадоволені режимом. 15% приблизно сьогодні за внутрішніми опитуваннями, глибокими і розвідданими проти режиму активне. Вони ще не виступають, тому що репресії можуть бути. Але якщо будуть відповідно програвати, і добровольчі корпуси будуть вже рухатися по території Росії, до них будуть приєднуватися. І це він нас, звичайно, боїться. І в даній ситуації, я думаю, що він дає вказівки різними способами. З одного боку, проводити переговори, включаючи Пригожина. Пригожин сьогодні грає на дві позиції. З одного боку, намагається бути корисним самому Путіну, не збройні сили, з якими він конкурує, їх дискредитує. Навіть не кадирівців, з якими також виникають конфлікти. І навіть не спецслужби, з якими він підтримує контакти, але намагається свою власну гру грати. Він тепер намагається підняти ставки, що він таке може вирішити питання. По Бахмуту, наприклад, заявляє, що він це його заслуга якась. По переговорному процесу відносно військовослужбовців, захоплених, наприклад, добровольчим корпусом. Але з іншого боку, він передбачає свою політичну перспективу. Він розуміє, що в перспективі Путін програє. Сьогодні треба грати, так сказати, на різні формати, підігрувати деякій мірі Путіну з критикою режиму в цілому, але саме головне висловлювати свою позицію, свою здатність вирішувати складні питання і безпекові, і військові на фронті, і зрозуміло перспективи політичні. Тому сьогодні заявив ініціативу, що готовити на переговори. Розумілося також з натяком, що він там якусь операцію готов провести, навіть таку радикальну, і вплоть до того, що він готов вже вести переговори з президентом України. От, уже на стратегічному рівні, щодо перспектив вже на в системі війни і, можливо, так сказати, регулювання ситуації. Тому що сьогодні вже пішла фішка на Росії, що вже навіть і Путін готов до якогось переговорного процесу, і Пісков вчора про це озвучив. До речі, знаєте, що цікаво, зараз вже повідомляється про те, що в тому населеному пункті Нова та Волжанка вуличні бої весь день тривають. З'явилося відповідне відео, давайте зараз на нього подивимося і продовжимо наше обговорення. Військові за будинками ховаються, щось там, вочевидь, зараз відбувається. Нагадаю, що там неподалік цієї Нової та Волжанки мають зараз відбуватися переговори російських добровольців, бійців цих двох корпусів та губернатора Білгородщини. Ну, а поки що ось такі прямо серед житлових будинків це все відбувається. Вочевидь, це на очах у місцевих також все може бути. Все люди це бачать, все вони це чують. І ми вже бачили і чули також безліч тих відео із реакцією місцевих. Отже, що можете сказати про те, що зараз відбувається? Дійсно, наскільки ця ситуація там серйозна, яка на неї може бути реакція, от, наприклад, влади на Росії, військових та і населення в тому числі? Ну, перше, військові і влада перелякані. Чому вони підняли якраз ставки губернатора туди, і вже Пригожин появився. А я прямо скажу більш таємно, ФСБ вже також пропонує різні варіанти переговорів і передачі військовополоненими.
Тобто зараз йде повномасштабна робота. Але, думаю, який варіант сьогодні запустити? Запустити губернатора, а в цей час провести блокування цього всього регіону, розуміло, отримати, наприклад, військовополонених, а тоді, відповідно, провести акцію по знищенню якраз представників корпусу. Я думаю, що представники корпусу все прекрасно знають, передбачають варіанти відходу. І зрозуміло, що навіть якщо буде показана ця операція, як вони готують, її проводять, спочатку можуть бути переговори самого губернатора, де на якомусь етапі, тоді передача, а після того вже якісь дії військових щодо проведення операції, як вони сказали, зачистки. От. Тому в даний момент буде розігруватися зараз і політичний фарс, я думаю, росіянами, першим губернатором, що він такий герой, визволив росіян. А з іншого боку, дають силовики, які будуть проводити повнокровну, багатотисячну зачистку по цьому напрямку. Я думаю, що в даний момент це не вдасться, тому що добровольчий корпус, патріоти, вони також досвідчені бійці, розвідники і передбачать всі різні варіанти. Але для піару такого потужного і для росіян особливо важливо, буде вже видно, що режим вже рахується з добровольчим корпусом, що йде на переговори, і вже багато днів нічого не може зробити. Так, і скільки тут? Більше 2 тижнів ми, власне, побачили з початку цих подій, до от якої зараз реакції губернатор має туди їхати. До речі, на російських цих телеграм-каналах, а взагалі зараз публікують інформацію, мовляв, про те, що губернатор тут не зовсім і погодився і може поїхати не він, а якщо і він, то він і через боїць і не доїде на призначений час, 17 до 18, наскільки повідомляють зараз ці переговори мали відбуватися, але поки що новин немає. А чому теж зараз це показують? Тут в чому сенс? Що губернатор не може туди поїхати чи не має туди поїхати? Наскільки взагалі це теж важлива зараз присутність чиновника на таких переговорах? Ну, сьогодні якраз вони відволікають взагалі від таких насущних проблем росіян, і особливо тут ситуація на фронті, мобілізація. Розуміло, що сьогодні біля цього треба створити картинку, але успішно. Тому в даний момент сьогодні йде гра губернатора, їде чи не їде, чи встигає він доїхати, чи ні. Тобто, вибачте, вас переговори... тобто це ті перемоги, які дуже довго не міг господар Кремля показати своєму населенню? Ну, сьогодні треба якусь картинку показати, що вони визволяють росіян. Це при участі чи губернатора, чи спецслужб. От зараз вони, я думаю, іде активний процес формування цих операцій. От, тому можна сказати, що губернатор доїхав, заїхав, приїхав, хтось інший, от, за його дорученням. Але давайте цих полонених. А під це, я прямо скажу, Росія дуже перелякана, і Путін особливо. Він вже давно дав вказівку провести підготовчі заходи спецпідрозділу ФСБ, недаром він звезав туди каскад, якраз це надпотужна структура, яка проводить антитерористичні операції стратегічного рівня на світовому форматі, і вони кинули сюди. Бачите, який переляк колосальний. Але хочуть показати ефективність. І визволили, наприклад, військових, от і провели ефективну зачистку. Я думаю, що такий сценарій сьогодні пропрацьовувався для того, щоб показати тоді вже великий успіх Путіна в конкретній ситуації. Ну, я думаю, що з урахуванням того, що бійці, які прибули туди, добровольчого корпусу, вони мають відповідну координацію, я прямо не буду розшифровувати яку, але вони володіють ситуації і не дадуть приводи для такого піару. Навпаки, показують слабкість режиму, який показують, і те, що Путін, його представники, і губернатор, і всі силовики, і Пригожин вже кланяються цим силам, хоча це не такі великі сили. Але з другого боку буде передумова те, що може бути знову заходити і на Білгородщину, на Брянщину, ще на 5 областей, а це територія, яка охоплює 1250 кілометрів кордону. Отут треба війська, отут треба ФСБ, Росгвардію, знімати з фронту або тягнути з глибинки. Отут якраз я як висновок, куди воно піде. От виграшу великого не буде. Програш системний і в російському плані, а саме головне в бойовому форматі. Тому перед відповідно нашими запланованими наступальними операціями, контрнаступальними, про які говорить президент, силовики і наші іноземні партнери, для них це дуже вразлива позиція. Знімати з фронтів, але це треба знімати цілі бригади. А це надзвичайно потужно послаблювати лінію оборони.
І, до речі, знаєте, що тут цікаво? У Шебекіному, яке теж дуже багато було у новинах присутнє останній тиждень, кажуть про те, що там мародерство процвітає. Вочевидь, це почалося після того, як туди додаткові підрозділи спецпризначенців почали росіяни перекидати. І тут теж, знаєте, цікава дуже історія. От зараз ми бачимо пограбовані магазини техніки і продуктів, і дуже там багато цих повідомлень. Ми бачили, як вони себе поводять на території окупованій України. А тепер, власне, на своїй шкурі росіяни відчувають, як поводять себе їхні силовики, їхні військові. От те, що зараз там відбувається. Тобто ми бачимо ці випадки мародерства. Ми також бачимо, що зараз фактично на Росії з'являються внутрішні переселенці. З Білгородщини люди їдуть, зокрема, і до Москви. От зараз ми бачили кадри з Нової Таволжанки, там внутрішні бої тривають. Оце все, чи воно вкупі може вплинути на сприйняття того, що відбувається російським населенням. От, наприклад, той самий речник Путіна Пісков, він казав, що це, мовляв, на цю спеціальну воєнну операцію, як вони війну називають, мовляв, не вплине. А як ви вважаєте, чи може тут сув якраз у сприйнятті через це все відбутися? Я хочу сказати, що в даний момент це початок тих суй великих, які будуть впливати на ситуацію. Зараз спочатку впливає на суспільство, на їх настрої, частково на представників дуже чуттєво Білгородщини, Брянщини, тобто на всі прикордонні області. Курська, наприклад, Ростовська – це те, що вони вже будуть чекати. Що можуть зайти корпуса, що можуть зайти вже наші Збройні Сили України, а це фактично крах режиму. Тому сьогодні вже тікають, сьогодні попрацьовують варіанти евакуації. Бачимо, що це все реально. І режим їм нічого не гарантує. Тому в даній ситуації, я думаю, що це буде понаростаючий. Найближчі дні це ще не матиме стратегічного значення. От що дійсно все зрушиться, вони всі будуть, особливо військові, тікати, вони будуть в першу чергу укріплять позиції, але послаблять фронт. Але з іншого боку, якраз тенденції по нарощенню паніки, по збільшенню прихильників корпуса будуть наростати. Але я вам скажу, коли вони ефективно будуть наростати, тоді, коли ми будемо ефективно наступати. Тоді буде реально всі бачити, всі від Калінграда до Владивостока, що режим слабкий. І тому ці заходи – це як перший дзвіночок. І перший приклад, і перші успіхи – оце надзвичайно. Завжди тяжко на першому етапі, але вони дають перспективу таку, що Путін скоро буде відчувати, що його будуть не тільки бити з позиції України, а з різних регіонів. І коли підніметься умовно Татарстан, наприклад, Кавказські республіки, оце буде системний провал режиму. Але це дійсно, я ще раз підкреслю, ми повинні ініціаторами бути. І ініціатори якраз добровольчого корпусу патріотів Росії, от я думаю, якраз перший початковий організаційний етап таких подій. А так, і будемо за ними, звичайно, що слідкувати. До речі, також ми слідкуємо за ситуацією з цими перемовинами, чекаємо на новини, можливо, якісь із Нової Таволжанки не дійдуть. Пане Миколо, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися і прокоментували те, що зараз на Білгородщині відбувається. До нових зустрічей, вам кажу, в нашому ефірі. Друзі, нагадую, Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 5-10 роках до нас долучився.